Мистецтво з лісу. Дніпрянин з 20-річним досвідом у фотографуванні дітей та дорослих зацікавився фотоанімалістикою. Тепер він майже щодня ходить до лісу, де шукає білок та птахів. За рік, каже, до його об'єктиву потрапило 40 видів птахів. Вероніка Орлова продовжить. Його ранок починається засвітла. О 6-й він вже на фотополюванні. Андрій розповідає, аби упіймати рідкісного птаха, вдається і до маскування, і до аудіоомани. Вмикає на телефоні співи рідкісних пташок, аби приманити пернатих моделей. Поначалу, коли ти птицю совершенно не знаєш, що будь-яка птиця, відлічима від голубя чи вороб'я, вже кажеться рідкою. Я коли-то вважав сойку, птица щастя какая-то вот летает там с синенькими перьями. А теперь они как ворони, даже чаще встречаются, чем ворони. Найціннішими Андрій вважає кадри, де тварина демонструє емоцію, схожу на людську. Скільки часу піде, щоб зловити момент, каже, розрахувати складно. Це залежить і від сезону, і від настрою хвостатих, і від місця фотографування. Локації везде, де позволяет вот в нашем вот регионе, тут в Приднепровске, там Чапли, Любимовка и, собственно говоря, Приднепровск. А белочки, они тоже есть везде, но только здесь, в Сосновке у нас, они такие, что очень мало шансів, що ти їх не зустрічеш. Місцеві до роботи фотоанімаліста ставляться добре. Втім, місця його роботи просять не озвучувати. Пояснюють, не всі поціновувачі природи мають добрі наміри. Завелся какой-то браконьер, мы не знаем, кто это, естественно, он себя не назвал. И он ставил на деревьях довольно высоко, на белок, ловушки проволочные такие. Вот. И мы видели белок, которые туда попали. Несколько погибли, потому что люди не успели их освободить. Це було серйозно. І продавали за смішну ціну через інтернет. Зараз же, каже Олена, для родохвостих тут просто курорт. Годують їх і фотографи, і собачники, і спортсмени, і решта місцевих мешканців. Зоологи радять, найліпше частувати білок сирим насінням та ягодами. Персики, абрикосы, вишни, черешни нежелательно давать белкам, а лучше давать, например, яблоки как в сыром, так и в сушеном виде, груши, любые другие сухофрукты, орехи, но за исключением, например, миндальных орехов. И нежелательно давать арахис, а нежелательно давать орехи жареные, только в сыром виде. Побачити світлини Андрія Атлантова можна в його соцмережах. І поки що безкоштовно. Колекція вдалих фото, каже митець, вже така, що в майбутньому він хоче монетизувати власне хобі. А, ти там огурець припрятав. Вероніка Орлова, Андрій Сергєєв. Новини на ДЕО.